Наш священник, отець Дмитрій Сидор, уже довгі роки був депутатом і один раз від Ужгорода як депутат обласної ради. Його опит оказався положительним і добротним. Наскільки я знав, тепер отець Дмитрій не дуже би йшов балотуватися, бо дуже ся плотно зайняв наукою, переводом священного писання, вопросами історії русинського народу, як автор академічного іздання «Граматика русинського язика», редагує сотні текстів кожен день. Як ви думаєте, це є потреба другим священникам пійтися балотувати, схоснувавши його опит? За умови, що церква підтвердить, що це є важливо, що це є потрібне в обличчі священного синоду, бо інакше це неможливо, і священник не мав би взагалі розглядати, перейматися або щось фантазувати на ту сторону. Це має бути підтверджене владою церкви, так як синодом є приписане, і в інший спосіб ніяк. Я трішки би ще так до вашого питання підводку зробив, бо додатково до першого питання, наскільки має цікавити влада і політика в тому розумінні православного християнина і священника? Я думаю, що надзвичайно має цікавити. Надзвичайно має цікавити в тім розумінні, що відчувається і фіксується дисбаланс у відношенні держави до різних церковних, до різних релігійних, до різних структур, дисбаланс, котрий ми відчуваємо в сторону православної церкви, від'ємний дисбаланс. Християнин православний надзвичайно мав бися цим переймати. Чому це так? Нас не цікавить революції, перевороти якісь, котрі незаконні речі. Нас цікавить це, що чому права, котрі просто самим законом держави України приписані є, належаться православній церкві, вони не дотримуються. Не дотримуються і при мовчазній згоді різних ланок влади і всіляке таке. Чи отець Дмитрій у свій час був депутатом обласної ради, я цікавився, знаю, що в ті часи теж розглядалося багато питань церковного характеру, коли так сталося, що його голос просто, може розуміти, не якась там дія, а просто голос, його питання, те, що він звідався, або ствердження деякі, або якийсь там виступ, коли він просив виступити в Раді, то по якомусь питанні, коли торкалося церковних справ. Дуже багато було зроблено важливого. Без можливості в той момент, в той час сформалізувати або навіть запротестувати, що не згодити з чим. Бо депутат як може? Він може сказати, що, наприклад, я не згідний, мої виборці кажуть, що має бути інакше, прошу зал і шановних депутатів розглянути і цю сторону, наприклад, якогось питання чи конфлікту. І багато було зроблено цим Дмитрієм. Якщо священники бачать, що вони в тій ситуації, що є потреба така, опять-таки, добро церкви і небезпека, так як синодом є прописана, котра є скерована щодо православної церкви, православних віруючих, і не вистачає на тій площадці, міська рада, сільська рада, обласна рада, голосу, котрий би бути озвучений в захист православної церкви, або взагалі як питання, наприклад, що не до кінця розглянуте, не до кінця продумане якесь рішення, не до кінця відповідна є поведінка влади, котру просимо розглянути, переглянути, правда, без жодних ультиматумів деяких, чи вимагань таких, що ми не будемо, все, ми пішли, будемо бастувати. Ні, просто перепитати. Давайте переглянемо, давайте зробимо ще раз експертну оцінку якоїсь ситуації, давайте спитаємося у людей, у громадян в Ужгороді, чи в селі, чи в районі десь, в якому. Подеколи так є, що ті, котрі політики, такі політики, або влада представницька, така, котра депутати, з різних причин не можуть бути, з надзвичайно об'єктивних причин, не можуть бути тими, хто будуть спікерами за права православної церкви чи православної громади, навіть такі просто в селі. Не можуть бути з різних і об'єктивних причин. Та я не буду ставити, що якась провина конкретно депутата чи людини, чи голови сільради. Не може бути. Тому що цей світ функціонує в один спосіб,
є зв'язки, є обов'язки, є родини, є бізнес, є конкурентність в тому самому бізнесі, в тих різних речах в цьому світі. Не? І буває так, що зовсім, от є там 15-30 депутатів в селі, чи там в районі, скільки там буває, кілька десятків, і ніхто з них не може при тих подіях, що в Закарпатті відбуваються, мені здається, надзвичайно цікаві, навіть так з медійної точки зору, щодо, наприклад, там громад, церков, православної церкви, такої православної церкви, іншої, і ні одна людина, да, там в районі чи в області, не один депутат не скаже, не запропонує, давайте ще раз проведемо експертну оцінку, викличемо таких експертів, таких, звернемося до такої інституції державної, такої, найперевірить, це, давайте зробимо ще раз опитування в громаді, опитування в селі, давайте справдимо документи. Нема нікого, хто би просто ці речі озвучив. Священник чи мирянин православний, котрий відчуває відвагу, і це є все ж таки ще одне і відповідальність, і ще одна така додаткова на себе тягар кладеш. Якщо хтось бачить, що може зробити, хоча б бути голосом православної громади, православної церкви, має сили на це, відчуває благодать Духа Святого, що він зможе це постаратися про ці речі. Має сили і змогу для того, щоб відректися від себе, в тому розумінні, що це завжди є саме цінний час світу. Ти відразу віддаєш свій особистий час, який міг для інших речей використовувати увагу, сили, переживання. Розумієте, людина, котра бере на себе відповідальність, вона потім, ми тут, може, не знаємо, може ночами не спати і снить те, що вона зробила чи не зробила, мала зробити. Ми всі відпочиваємо собі, а людина про це переживає, думає, якщо совісна людина, якщо чесна. Мені здається, що якщо так є, ці умови складаються, а конкретний, так, той, хто може балотуватися в якусь владу, конкретна людина, чи духовне лице, чи мирянин православний, відчуває, що він би це міг зробити, да? І теж має таке відчуття, що якщо не я, то взагалі ніхто, бо бачу, що ніхто, то мені здається, мав би. І чи має бути це православному людині і християнину-священнику цікаво або важливе для нього? Думаю, що надзвичайно має бути і цікаве, і надзвичайно має бути важливе. Бо що буває важливіше за добро тих людей, котрі є біля мене? Котре я можу захистити. Думаю, що в такому суспільному житті, особливо для кожної людини, для православних християнина, фундаментально важливішої речі, думаю, що не буває, правда? Не своє добро, а тих людей, котрі є біля мене. В тим числі і православна церква, православна громада, православна спільнота, котра має відчувати повний комфорт, да, в суспільстві, в державі, в законодавчому просторі, живучи в цій нашій вільній країні. До чого треба нам всім керуватися? Знаємо, що Україна є, да? Але до багатьох речей, в Києві сидять депутати, міністри, президенти, вони до чогось ідуть. Значить, не до всього ми ще прийшли. Правильно? Якщо ми до всього вже прийшли, нам не треба було щось старатися, приймати вчора закон, позавчора закон, підписувати якісь рішення президенту, то так і нам, православним християнам, теж треба до чогось іти. До більш досконалого виконання законів України і далі. Адаптації, прийняття все ж таки європейського законодавства по багатьом напрямкам, котре у нас ще не є або прийнято, або є ратифіковане, але не виконується. І для цього православний християнин, думаю, що найбільш відповідально це буде і подеколи священнослужитель, коли вже ніяк інакше не є, зможе до цього прикластися.